Постійна комісія обласної ради з питань розвитку села, аграрної політики, використання земель та регулювання земельних відносин обіцяє зробити свою роботу максимально відкритою для громадськості. Зокрема, щодо тих рішень, які стосуватимуться розширення меж населених пунктів. Для того, щоб об'єктивно вивчити кожне питання, депутати практикуватимуть спеціальні виїзні засідання. Одним із перших комісія розглянула територіальні проблеми двох сіл Долинського району. За земельну справедливість сільський голова Лолина бореться вже майже 15 років. Річ у тім, що 1997-го територію площею понад 100 гектарів, яку селяни віддавна обробляють як власні наділи, не було включено до меж цього населеного пункту. Щоб змінити ситуацію, розроблено проект, який має всі необхідні висновки землевпорядних організацій, погоджений в районній раді та адміністрації. Бракує лише схвалення обласної ради. Згідно закону, всі земельні ділянки, які знаходяться в межах населеного пункту, значить, є власниками і розпорядниками територіальна громада. Всі, що знаходяться за межами, розпорядниками цієї землі є районна державна адміністрація. Якщо в перспективі буде далі діяти постанова Кабінету міністрів про безплатну приватизацію земельних ділянок у межах населеного пункту, значить ці люди мають право звернутися в сільську раду, ми виносимо рішення, а не в адміністрацію. Тому і получить право на безплатну приватизацію земельних ділянок. Громада Лолина прагне включити до своїх меж землі сільськогосподарського призначення, на яких місцеві мешканці вирощують картоплю та овес або випасають худобу. А от у іншого села Долинського району Кальни плани набагато амбітніші. На 49 гектарах, які вони бажають долучити до своєї території, тут планують розвивати зелений туризм, заснувати мисливське господарство та ще й збудувати кілька промислових об'єктів. Для віддаленого передгірського села це чи не єдиний спосіб вирішити проблему безробіття. Дуже багато людей без роботи. Хочемо залучити інвесторів, щоб зробити тут робочі місця. Планується молокозавод, палетний завод, сушарку таку на гриби, на яблука сушити. Будуть робочі місця. І думаю, що 2-3 роки ми тут зробимо. Бажання сільських громад розширювати межі своїх територій сьогодні не є надто масовим явищем, констатує голова комісії Ігор Шумега. Зокрема, цього року на розгляд обласної ради надійшло лише 4 таких звернення. Головна перешкода – відсутність сучасних генеральних планів забудови. Розробляти їх надто дороге задоволення для більшості прикарпатських сіл. Попри це, із земельною проблемою рано чи пізно доведеться зіткнутися кожному війтові. Є населені пункти, в яких межі населених пунктів останні були в 74-му році, ще за комунізму. Звичайно, що від того часу багато що змінилося. Одні села почали збільшуватись, ставати в межі, наприклад, міст, інші села почали спустошуватись, люди почали виїжджати, землі перестали використовуватися, тому повинно бути певне коректування. Усім населеним пунктам області, які мають чіткі плани розвитку своїх територій, постійна комісія у справах села і земельних відносин надаватиме юридичну, соціальну і технічну допомогу. Разом з тим, зазначив Ігор Шумега, необхідно, щоб земельна комісія мала якомога тіснішу співпрацю з комісією екологічною. Хоча б для того, щоб покращення інвестиційного клімату не завдало шкоди клімату природному.